Доволі неочікувана знахідка у вигляді закутаної у килими військової БРДМ на одному із комунальних підприємств міста Ківерці сколихнула соцмережі і викликала чимале обурення серед волинян. Це торкнулося не лише самої ситуації, а й слів мера міста. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» Олександр Ковальчук заявив, що начебто військові не хочуть брати БРДМ, бо ж буцімто роботи біля неї ще дуже багато. Ніхто його брати поки що з військових не хоче, тому що він бензиновий, з ньому вся зрізана броня, він бере більше 6 літрів пального. Там туди треба багато зараз акумуляторів, ще туди треба, там не працює компресори. Він стоїть там для того, щоб люди самі, там майстри, які вміють хоч щось робити, помаленьку міняють якісь трубки, де труїть воздух. Однак в коментарях, як під нашим сюжетом, так і під дописом громадського активіста Сергія Ришкова, який, власне, і виявив БРДМ, з'явилися коментарі від воїнів ЗСУ, які кажуть, що машину забрати готові і власноруч довести її до бойового стану. Один із коментаторів, офіцер ЗСУ Тарас Рудик, попросив віддати бронювик йому та його підрозділу. Нам вдалося зв'язатися з воїном. Він із самого пекла війни. З передової розповів нам, де і для чого ця техніка знадобилася би. На даний момент виконуємо бойові завдання у Херсонській області. Характер дій наших – це розвідка, пов'язана з форсуванням заток Дніпра та неодноразовими рейдами на територію лівого берега Херсонщини. Машина володіє відмінними технічними характеристиками щодо проходження болотистої місцевості та бездоріжжя. Але основний її козир – це можливість плавати. І цим саме дає можливість для мобільності підрозділу в переміщенні під час активних бойових дій, а також при евакуації поранених. Захисник каже, що вони з побратимами й самі знайдуть місце, де зремонтувати цей бронювик. Тобто від міської ради ківерців потрібна лише передача техніки. На даний момент є велика низка підприємств, компаній та СТО, які повигравали тендера саме для ремонту військової техніки. Ми відносно нещодавно почали вже з ними працювати. Вони також організовують забезпечення запчастинами. Тому на даний момент проблем з ремонтом бойової машини я не бачу. Почувши пропозицію та думку військового Тараса Рудика, ми вирішили зателефонувати міському голові ківерців Олександру Ковальчуку та запитати, чи згоден він віддати бронювик у такому стані, як він зараз є, для наших хлопців, які боронять державу. Те, що ми почули, дещо здивувало. Кажуть, що можуть забрати ту техніку, без ремонту. $1000. Ми її доремонтуємо і передамо. Та вони кажуть, що можуть без ремонту забрати, того я так дзвоню поцікавитися. Ми будемо його передавати, в нас є запит, кому його передати. А кому ви можете сказати? Це секрет, це військова таємниця. Український захисник Тарас Рудик запевнив нас, що він з побратимами вже збирає пакет документів та писатиме запит на отримання їхнім підрозділом цього бронювика. Однак кому всього лиш за добу міський голова ківерців Олександр Ковальчук встиг пообіцяти віддати БРДМ, невідомо. Як і невідомо те, чи дійсно це правда. Зазначимо, що він також наголошував на тому, що ніхто його брати поки що з військових не хоче. Як бачимо, ситуація змінилася кардинально.